Першими з кількома найболючішими проблемами звернулись до можновладців мешканці вулиці Засядька, колишня 1 травня. Серед них – благоустрій дитячого майданчика. Місцеві мешканці вже встановили гойдалки та пісочницю і просять допомогти ще кількома елементами. Вас я попрошу на вот эту электронную почту сбросить, мы Facebook никакой не надо, просто с мобильного телефона фотографии той площадки, которая у вас есть по состоянию на сегодня. Мы попробуем уточнить у международных организаций те элементы, которые вам нужны. Я не гарантирую, что вы в мае месяце получите, но летом вы 100% получите вот эти маленькие элементы. Ще одне питання – відсипка та планування доріг. Олександр Беркалов зазначив, роботи у цьому напрямі дуже багато, а коштів можуть виділити усього 1 200 000, при потребі 10 мільйонів. З пріоритетними визначаться після ретельного обстеження. Здесь же есть из этого перечня, будут выбраны дороги, которые мы будем засыпать доменным шлаком, а какие-то просто будем проходить грейдером. Это намного дешевле, и, соответственно, протяженность мы можем выполнить дольше. И если вас устроит... Покамись хотя бы грейдером. А от голова громадської організації інвалідів війни Євген Борисов знову підняв питання відновлення руху пасажирських потягів з Покровська. Ми вияснимо, яким... Лучше путем нам пойти взаимоотношения с Укрзалезницей. Достаточно ли будет, если будет обращение Донецкой администрации? Угу. Достаточно ли будет, если будет только они, или может быть присоединить еще и, возможно, и органы местного самоуправления для того, чтобы Укрзалезница могла среагировать. Просто если будет письмо об администрации, если будет письмо Мирнограда, Покровска, Селидова, Украинска на Укрзалезницу, для того, чтобы поменять этот маршрут или каким-то образом найти возможность движения более удобное время для пассажиров этих городов. Були на прийомі голови ОСББ. Вони просили допомогти у придбанні будівельних матеріалів та ремонту аварійного піддашка і сходинок перед під'їздом. Олександр Беркалов зазначив, минулого року на подібні роботи місто виділило 600 тисяч гривень, цього лише 200. Але активним та ініціативним мешканцям допомогу нададуть. Запишемо зараз в реєстр тих звернень від ОСМД, а їх багато, щоб ви розуміли. Ми це все составимо в реєстр. Осметим это все. Посмотрим, что мы можем выделить на приобретение шлакоблока, цемента, плитки. Включим и как минимум плиткой поможем. Прийшла попросити матеріальної підтримки і Ольга Бадан. Її мати – онкохвора. На лікування родина вже витратила чималу суму. Жінці порадили звернутися до Управління соціального захисту населення та Благодійного фонду соціально-економічного розвитку міста, які обов'язково нададуть певну допомогу. А ось 11-класник Ілля мріє стати лікарем. І прийшов дізнатись, чи може розраховувати на фінансову підтримку з боку міської влади, бо батьки оплатити навчання у медуніверситеті не в змозі. Нам потрібні такі спеціалісти, сімейні доктори. Зараз центри первинної медико-санітарної допомоги, є необхідні вакансії і дефіцит таких кадрів. Тому, якщо ви приймете рішення, кабінет фінуправління там вам проконсультують подробно, що необхідно для цього. Наприкінці прийому і мер Мирнограда Олександр Беркалов, і керівник департаменту Оксана Головко зазначили, що подібні прийоми громадян необхідні і можновладцям на місцях, і обласним керівникам. Мене сьогодні порадувала молодь, яка зверталася сюди, тобто люди мріють про майбутнє, люди планують, і діти планують, і це дуже приємно, це надихає фактично. Частково мене порадувала і не тільки молодь, але й люди похилого віку, які звертаються щодо залізничного сполучення, тобто люди мріють про розвиток і про повернення по меншій мірі до того, що було раніше. Це дуже приємно і дуже приємно, що люди не опускають руки. Мы специально даже подстроились под прием Головко Оксаны Петровны, и вчера я перенес свой прием именно на сегодняшний день, для того, чтобы и руководство администрации, и изнутри более подробно познакомились с проблемами, которые волнуют жителей нашего города. Мы со своей стороны подготовили тоже вопросы для руководства области, в которых нам не хватает нашей компетенции, наших возможностей. И совместными усилиями, совместно с ними мы теперь ставим контроль над этими вопросами. И я думаю, что общими усилиями мы будем решать эти вопросы.
Всього на сьогоднішній прийом записалося та прийшло 9 мешканців Мирнограда. Подібні сумісні прийоми із керівниками області у місті обіцяють проводити і надалі.